Кримська солідарність під наглядом спецслужб. На зустріч громадського об'єднання, яка проходила цими вихідними у Судаку, увірвалося більше півсотні співробітників ОМОНу, ФСБ, поліції і Росгвардії. Провели обшук. У кримсько-татарських активістів шукали зброю. Чи вдалося все ж таки зібратися учасникам Кримської солідарності? Далі в нашому сюжеті. Щомісячну зустріч учасники Кримської солідарності проводять в Судаку. На неї прийшов голова місцевого меджлісу Ільвер Аметов, близькі та родичі кримських політв'язнів, активісти національного руху та адвокати. Не встигли розпочатися збори, як за вікном люди побачили автозаки. Озброєні силовики з собаками увірвалися до приміщення. Мы имеем право у вас узнать, с какой целью собрались. Поэтому вы оружие ищете или вы... И в данный момент они жодную часть сообщения. Силовики заявляють, в приміщенні багато людей і, можливо, у них в сумках є зброя. У Кримській солідарності переконані, це спланована операція російських спецслужб проти кримських татар. Такими діями і погрозами російські силовики намагаються залякати людей. Ми предоставляємо документи, вони перевіряють. Может быть, будут говорить, вы не видели, нет, не видели, все не видели. Есть второй вариант, как они нам говорят, это они нам говорят, что всех могут погрузить в автозаки, или не знаю, во что там еще, и вывести отсюда, скажем, какой-то, не знаю, РОВД или куда еще. Учасники зустрічі Кримської солідарності залишаються. Російські поліцейські перевіряють у них документи, переписують дані, а деяких і фотографують. Мы не даем никаких показаний. Почему? Потому что, пользуясь 51 статьей Российской Конституции Российской Федерации, да, мы предоставляем паспорта, но не даем никаких комментариев. Чувствую, не ощущаем никакой вины за собой. Почему? Потому что мы просто пришли обсудить, что с моим отцом было в СИЗО в это время. Женщина полицейская, с полицией, да, подошла, спрашивает у меня информацию, я говорю, я имею право молчать, я не хочу с вами разговаривать. И в то же время она говорит, я составлю на вас протокол. И как удивительно, составляя протокол, она спрашивает у меня адрес моего местонахождения здесь, в Судаке. Поэтому это парадокс. Адвокати запевняють, учасники зустрічі Кримської солідарності нічого протизаконного не робили. Если вы обратите внимание, здесь очень много женщин, стариков, женщины с детьми. Поэтому я думаю, что нормальный человек сюда бы не пришел с оружием, с гранатами, с взрывчатками. Поэтому все эти подозрения необоснованные. Как и в предыдущие заседания, мы обсуждали вопросы уголовных дел, вопросы преследования по политическим мотивам политзаключенных и тех, кто сейчас находится в Ростове, и тех, кто сейчас находится на территории Крыма. Однако где-то в середине нашего заседания прибыли автозаки. Меджлісі не виключають, після складених окупантами списків прізвищ людей почнуть викликати в поліцію. І це чергова акція залякування кримсько-татарських активістів. Наш народ намагаються залякати, розділити і витіснити з Криму. Для збереження гідності нашого народу, зміцнення єдності вони показали свій героїзм і мужність. Ми вдячні їм за це. Спецоперація російських силовиків тривала 4 години. Пізно увечері людей відпустили додому. Це вперше за 2 роки існування Кримської солідарності на їхню зустріч увірвалися спецслужби. Однак родичі політв'язнів запевняють, не злякалися і надалі будуть збиратися. Однак місце наступної зустрічі поки не розголошують. Ельвіна Сеїдбулаєва, Вікторія Аблязова, Олег Трохимович, Заман, АТР.